Сумські хокеїстки вийшли до другого етапу світової ліги. У чеській Празі закінчилися змагання з хокею на траві. Там жіноча українська збірна, у складі якої переважно всі сумчанки, виграла третю гру поспіль. У заключній зустрічі суперником наших дівчат став колектив з Туреччини. В основний час виявити переможця не змогли – 2-2, тож розіграли серію болідів, за підсумками якої і здобуло перемогу – 3-1. Наша збірна має 8 очок та путівку у другий етап змагань, який відбудеться в Іспанії.